Сьогодні, коли нарешті ходіння чиновницькими кабінетами завершилися на користь учасників АТО, вони й досі не можуть отримати чіткої відповіді на запитання, чи зможуть використати належну їм земельну ділянку під житлову забудову. Адже допоки земля перебуває у державній власності, використовувати її можна виключно за цільовим, тобто сільськогосподарським призначенням. Земельна ділянка є державною формою власності. Вона з державної форми власності не вибувала і не вибуває. Вона залишається надалі державною формою власності. Єдине питання, що припиняється користувач. Земельна ділянка сільськогосподарського призначення. Вона також не вибуває з цільового призначення. На сьогоднішній день земельний кодекс не передбачає передачу земельної ділянки сільськогосподарського призначення для житлової забудови. Міський голова Тернополя Сергій Надал стверджує, що земельна ділянка належить до території міста, а відповідно на сьогодні немає жодних законних підстав видавати землю через Держкомзем. Крім того, лише міська влада може передати її під будівництво житла учасникам АТО. Вчасно ради було прийнято рішення одноголосно підтримати звернення міського голови, передати дану землю для потреб громади міста Тернополя для видачі учасникам АТО. На підставі цього звернення було прийнято рішення відповідний лист Міністерства освіти і науки, які не заперечують стосовно відмови від землі в розмірі 84 гектари, передачі її для потреб громади міста Тернополя з послідовою передачі учасникам АТО. Якщо земля буде роздаватися вам, так як це пропонує Держкомзем, як землі свого призначення, ви зможете землю використовувати виключно для того, щоб вирощувати клубничку, виноград або яблучко. Ніколи в житті не зможете там збудувати житло. Тільки влада міста Тернополя може передати вам цю землю для будівництва житла. За словами міського голови, на черзі в Тернополі стоїть 1400 учасників АТО, яким уже розподілено земельні ділянки. Обласне керівництво вважає, що земля має бути розподілена між учасниками АТО з усієї області. Для нас принципове питання, щоб якраз забезпечити максимально прозорий цей процес. Ми сьогодні стикнулися з ситуацією, що багато учасників антитерористичної операції таких ділянок немає. Зрештою, ми також розглядаємо окрему позицію. Вчора ми з Юрієм Зіновичем відпрацьовували питання, що певна категорія учасників бойових дій добровольців також будуть попадати, котрі будуть визнані Тернопільською обласною, отримують статус Тернопільської обласної ради, також можуть претендувати на отримання земельної ділянки. Я думаю, що це буде справедливо і часто по відношенню до кожного захисника, який захищав територіальну цілісність нашої держави. Аби дійти консенсусу у вирішенні спірного питання і нарешті розблокувати процес надання земельних ділянок, голова облдержадміністрації дав доручення сформувати робочу групу за участю представників влади, фахівців Держкомзему, учасників АТО та громадських активістів, які представляють інтереси учасників бойових дій.